У Північній Кореї стартував чемпіонат світу з тхеквондо. Делегації країн-учасниць прибули у священний будинок тхеквондо у Пхеньяні. Північно-корейські ЗМІ повідомляють, що у змаганнях беруть участь спортсмени з 69 країн світу. Спортивне свято відкрили парадом у супроводі військового оркестру. В перший день відбудуться показові виступи спортсменів. Оцінювати вміння прибулих розпочнуть лише завтра.